Ця зупинка на проспекті Волі, 52, не працює вже 3 місяці. Але досі не всі лучани звикли, що транспорт тут більше не зупиняється. Дуже велике розстояння відсюди аж до поліклініки. Вона тут потрібна. Рішення про скасування понад 80 зупинок, включно із цією, виконком Луцькради прийняв ще у травні. Тоді посадовці запевняли, що ці нововведення необхідні. За їх словами, міський трафік обстежували довго і робили це не тільки луцькі спеціалісти, а й професіонали із Харкова. Представники різних департаментів управлінь, громадських організацій також там були задіяні. Вони проводили, ну, пішком буквально проходили всі ці зупинки. Це з 25 жовтня, дивиться по досить такий період часу. Втім, виявилось, що лучанам зміни не дуже сподобались. Тому після скасування зупинок містяни буквально засипали міськраду скаргами. Було 32 звернення, з них 3 колективні, які містили 36 підписів, 109 та 237 підписів. Ті зупинки, які були ліквідовані і на які надходили скарги, були розглянуті на робочій групі. На черговому засіданні виконкому вирішили відновити 8 із 83 зупинок, на ліквідацію яких найбільше скаржились містяни. Йдеться про такі адреси: Відродження 14А, дві зупинки на Конякіна 15А, Львівська 124А, Шевченка 41, Шопена 11 та Шопена 12. За 10 рішення прийнято. Виконувач обов'язків міського голови Григорій Пустовіт запевнив, що чиновники, які готували проект про скасування 80 зупинок, понесуть відповідальність, яку саме не пояснив. Зате вибачився перед лучанами. Навіть в кожній помилці є теж свій плюс. Ми вміємо визнавати помилки. Вже незабаром на поновлених зупинках знову встановлять відповідні знаки.